Вітаю, шановне панство, ми з України. Ви на каналі «Твоя рибалка», з вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. «21 рік». І компанія Yamaha Blanc випускає лінійку, дуже цікаву, на мій погляд, це Елі, яка, ну, ви знаєте, я зробив висновки, що вона теж стала початковою лінійкою для компаній більшу кількість людей, які б хотіли б купляти продукцію Yamaha Blanc. Там, до речі, в цій лінійці не один спінінг, там декілька підрозділів. Але мене зацікавив підрозділ, ну, хардроковий, який нас максимально цікавий. І в цьому підрозділі є одна така дуже цікава моделька. Зараз я вам її покажу. Це L86H, яка має довжину 2 метри 59 сантиметрів, дивіться. Яка має дуже цікавий, як на мене, тест 7.40. Яка має достатньо цікаву достатньо цікаве статичне навантаження, тобто фотка буде така гарнюча. Ось що далі по шнуру, то по шнуру там від одиниці до двійки, то вказує на те, що спінінг розрахований на міць. Це теж дуже непогано. Далі, ну, 2,59. Це класнючий кидун, як на мене, по використанню, по фурнітурі давайте пройдемося. Що по карбону? Там його 93 з чимось відсотки, але такого більш конкретної інформації я не знайшов. Якісь з появою карбону нано, все стало дуже класно, і ми забамбахали вам таку класнючу штуковенцію. Котушка-тримач ВСС. Піджимна гайка задня. Ну, достатньо приємно, як до тримання в руці. Кільця рами нержавіюча сталюка, а вставки СІКС. Ще не знарядивши спінга, хочу сказати про один плюс. Кільця має достатньо, я не так буде сфокусуватися, вона великий внутрішній діаметр, тобто пізня осінь, зима, якщо не дуже, і рання весна, спінг буде в пріоритеті. Ще одна достатньо цікава рекомендація, і я побачив, коротше, мова піде про той баланс, який деякі люди кажуть, що він зовсім не потрібний, хоча про стафери Ямаги підкреслюють і дають рекомендаційні моменти щодо котушок, які було б непогано використовувати. І ще більше, що мені приємно, що в цьому списку є не тільки Шимана, а з'явилися дайви. Тобто ЛТФ 300 і 3000 і 4000. Якщо поставити ось так, дивіться. Це дайва 3000. Отам цінник, курва, який заважає. Якщо сюди намотати шнура, сюди, ну, з бейкінгом, я так розумію, а там зняти цінк, то баланс який-не-який, а є. Ну, не ідеальний, але дуже симпатично виглядає. Йдемо далі. Для чого ці інструменти? Ну, вони то, як би, японці і про свого кам'яного окуня розповіли про інших рибів, які обитають в японських морях. Але в нас, по-перше, я би хотів би спробувати використати на наших хижаках. Тобто окунь, щука, судак, ну сом, якщо зайде, то з радістю. Тому що міць в цьому інструменті відчувається. Є реально. Але такі моменти, як він працює в динамічних навантаженнях, яка чутливість цього інструменту, ми з вами перевіримо на воді. Коротше,
86-та Ерлі, Ашка, 740. Дайвел теж на 3000-на. Шнур по рекомендаціям, одиниця. Ну, хочу спробувати цього пентаграма. Що він такий, як його звуть, це одиниця, 200 метрів. Поїхали. Так, панство, вода. Перший закид. Ця примануха, ви її знаєте. Це тейлспіннер від Норріса. Він важить, ну, у даному конкретному випадку, 9 грамів. І ми починаємо практичне. Ну, по-перше, закид. Для 9 грамів, для початку тестового діапазону, достатньо непоганий. Так, далі. Відчуття від того, що полюсток обертається. Ну, як на мене, то ще незрозумілі. Я відчуваю, що щось там в воді таке бултихається, але передачі по бланку я не відчуваю. Ось пішло воно. Як то ближче до берега, то є розуміння. Ну так, то шнуряка одиничка. Так. А чому не вам відчуттів? Тому що цепану оцю гайдоту. До речі, на цих приманках, якщо щось прочепив, все, гриби ж не буде. Ну, то так воно влаштовано. Ні, дійсно, дивіться. Дуже-дуже і дуже, ще раз кажу, непоганий закид. Нормально. Якщо по верхівці, так, та ні, все в порядку. Вібрування є, не дуже яскраве. Трохи таке. Але розуміння того, що я роблю, і що витворяє там примануха в воді, повністю є. Відчуття підсилюється, якщо я ближче підходжу до берега. Ну, я вам скажу, це перший інструмент початкового діапазону з такими тестовими характеристиками і не такий шнурякий. Ну, під берегом то все, вібрун. Який? Ще раз підкреслюю, достатньо непогано справився при тесті 740, справився з закидом цієї приманухи. Тобто, маленька плюсенція присутня. Нормально. Якщо не сказати, класно. Так, шановний друже, шановна Ямага, а що ти розкажеш мені ось про такий джиговий варіант? Тобто там 15 грамів. Чи хріх? 2,8 дюйма. Трікстер. І закид. Так. Ну, я не зрозумів, що сьогодні день плюсів. Дивіться, відпрацювання поверхівки відбувається так, тут не глибоко, тому цього шикарного розмаху я не бачу, але верхівка чітко відпрацьовує ваги. Чітко. Тобто в нас там 15 плюс 2, ну хай 3, 18 грамів. 18 грамів півтеста. Деякі інструменти починають тільки розуміти, що я хочу. А цей вже працює. Ой, як гарно, в руку смикнуло. То просто клас. Що хочу сказати? Там такий, мабуть, може, ямуся, яка невеличка була, то так гарно, так тум. Так, палець в мене лежить на Еві, але відчуття достатньо непогані.
як для інструмента. Шановні, ви ж не забувайте, що там 740. Тобто ще й півтести нема, ми працюємо. До речі, дивіться, якщо берете новий спінінг, ну це така порада. Там декілька закидів зробили, перевірте, як з'єднання і як себе гайка веде. Ну, на фуджах, якщо катушка тримач фуджі, це не обов'язково. Я жодного разу не бачив, щоб фуджі там якось себе незрозуміло поводило. А ось на з'єднанні, я вважаю, що треба приділити увагу. Ну, на даній красуні, ну, можна казати красуні, можна казати на красуні, тому що Yamaha Blancs, тобто він, тобто, ну, з даним інструментом все непогано. Зараз трохи додав у вазі, тобто 20 грамів. Вирішив не через 10 грамів йти, а так по п'ятірочці докидувати. Так, ну закид. А що закид? З закидом непогано. Я трохи додав в довжині. То почало гупати, то конкретно гупати. Пум-пум. Ще як гупати почало. То якась така поведінка, 5 грамів всього докину, а воно якось той непогано. Оце воно. Та ні, достатньо. Ну, знаєте, є такий процес звикання до інструменту. Тобто розумієш, як він кидає, що він може. Але 5 грамів і суттєвий. Ну так, десь метрів 5-7 я додав до закиду. Непогано. Так, панство, ще до там 25 грамів. Знаєте, може хто скаже, що то що ти по 5 докидуєш? Ну, по-перше, 5 грамів – це 1/8 частина тесту. А по-друге, я кинув ще далі. Так, це добре. Ну, підрив. Як ти підриваєш? Та, то запросто. Юріч, я підриваю, як ти підриваєш, так і я це роблю. Вітерець нас трохи заважає, але вона ж пулює аж набігом. Так, красуня, я магуня. А я оце такий звис зроблю, як ото японський пацан пацики робить. Ой, бляха-муха. Бачили? От зараз закид зробив, як японці роблять. Достатньо великий виліт зробив, десь більше. Та, ну, метр може. І воно її як шпульнуло. Клас. Працювати з унцією дуже приємно. Відчуття від відпрацювання стали більш, ну, збільшились по яскравості, по відчуттям, по всьому цьому. Але ніяких провалів, верхівки з підривом нема. Так, тут нема глибини. Глибина додає свій момент. Це 100%. Ну, поки що, ну що тут, метри два, там може трохи більше тої глибини. Так, як там казав, метр, ти ж отак, ось так. О, дивіться, от така фігня. З
І такий шморг. Йо, то непогано. Той вітер як би то не заважає. А зараз, панове, був дотик риби. Знаєте, прошибло якось. Якось таке зараз зроблю ще один закид в тому напрямі. Чому я... Ха! Панове, то все правильно, приманку, Юріш, давай нову. А, чарівний закид. Ми трохи міняємо місце риболовлі. Там пройшовся, там пройшовся. Нібито і став такий не дуже. А коли так по периметру пройдеш, то вже і щось. Який туризм є. От за що я цей джиг і спінінг полюбляю. Це за те, що не треба сидіти на одному місці. Опана! Так, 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 так. Оце пахнуло. Що на цей раз? Ну, давайте, показуйте, шановні. Ні, ціла. А як ти його гризанув? То яка аномальна штука. Ти джипає. Але завдання спіймати... Ох, непоганий закид. Завдання спіймати цю аномалію. Кликату, зубату, то... Так, ну всяк про всяк. А так, перевірити. Та, та бомба. Оце мені вже... Оце мені вже подобається. Тобто більше 30 закидів я зробив. З'єднання ніяких коригувань не потребує. Нічого там докидувати, домислювати не треба. Це дуже добре. Так, поїхали. То давайте трохи, може, веєром жахнемо. Ось так. Та, то такий веєр, що класно. Так, панство, до тесту. Ще один, це аліекспресна підробка, яка завдяки наявності запасних частин мого кінта, тобто правильно переставленого хвостика, почала вібрувати. Важить вона 20 грамів. Так, дивимо, що ми тут маємо. А ну, якщо аж на бланк поставити, як наші ці спортсмени роблять. Ні, поки що нічого. Знаєте, вона така глуха й була. О, пішло. Ну, пішло, пішло, поїхало. Відпрацювання маємо. Ну, теж непогано. Тобто десь з метрів 50 воно вібрує, і чим ближче до берега, воно почина цим хвостом істерику робити. Тобто псих. Приманка псих. Але до чого я тут? Її коливання зовсім не такі, як, наприклад, у того ж шакала. Ну, від слова зовсім. Тому вони пригнічені якісь, не такі яскраві. Тому я використовую для розуміння спінінгу. І як на мене, то все непогано. Ще одна примануха. Ну, це я вже для тих шанувальників, які полюбляють цей продукт із тапочок з тріміками. Тобто мандула. Йо. Ну, по закиду там питань зовсім нема. По проводках цієї мандули, ви знаєте, хто каже так, хто каже так, але всі відоси зроблені на тих водоймах, де риба пополам з водою. Тому я вважаю,
що кожен сам зможе для себе підібрати проводку, яка цікавить. Ну, а що з мандалою? Ну, кинув він, класно. Вона там не вібрує, воно то скаче, як паралічне, та й все. Ну, і що тут? Попідрили. Та він її підриває, як ту мишу за сраку. Ой-ой-ой. Ну, зато. Там стає дропшотіна. Ой, той джихріг 25 грамів. То я ви ж зовсім не бачу. Дивіться, дуже непогана верхівка. Спінінгу працює. То мандула, то тапочки. Китайські тапочки. Ну, ще, може, розкинемо ту тапочку туди. А, ні. Зараз ось що я зроблю. Ось так. О, дивіться, японці, які... О, отак вони роблять, потім за спину і такий закид. Хіра, ой. І воно летить. І вітер не мішає, тобто не заважає. Ну, давайте ще тапочку подергаємо. Та будемо далі йти. Це така незапланована річ у нас сьогодні. Вона то коробки лежала, чого вона там робить? А, ні. То був момент, ми на одному ставі працювали. Там було такий період, 2 неділі. Коротше, якщо ти маєш тапочку, ти ловиш рибу. Ні силікон, ні залізяки, ні вовнері, нічого. Від слова зовсім, нічого не працювало. А тапочка працювала. У мене їх було штук 5-6. Ну, там і цих цепів було до чорта. Тобто, от одна вижила. А рибонька там була, і рибонька класна була. То ми працювали таким звичайним, без всіх вийо проводками, все то получали. Бо хто каже, що треба так от скакати, щоб мандула там робила таке. Знаєте, пробували і так, коли судак активний, і йому подобається ця гидота, ну, я про мандулу, то він її жре як хочеш. То ми там вже і докували, то один робить такі проводки, то такі бах-бах по рибині вже на березі. Так що не знаю. Може дуже багато приділяємо уваги цим плаваючим трійникам. Ну, це таке. Знаєте, це пошук цієї. За 3 копійчини супер намаханої насадки, так скажемо. Далі, панове. Далі йде такий вібрун. Він важить десь теж, ну, то щось, десь грамів 20, да. Для чого? Ну, на цього класнючого силіконового вібруна я нічого не... О, як він полетів непогано. Нічого ні разу не спіймав. Але їх було 2, я купив, ну, на всяк про всяк. Одного вкрав сом. Все. По вібрації. У нього специфічна вібрація, не така, як у залізяк. Вона трохи приглушена, тому що там силікон, але з закиду все працює. То ви знаєте, непогано теж. Я вам скажу так, що відчуття значно кращі, ніж були на Аргенті UX-івській. Ось так. Хоча і цей інструмент, і UX-івська Аргента, та яка 2,95, вони мають тест до 40 грамів.
Класно? Класно. Далі. Панцо, ми продовжуємо тестувати, ставимо цю народну приблуду мандул, але ваги збільшуємо ще на 5 грамів, тобто 30 грамів. Ну, мандула, скільки там вона важить? Ну, грам, 3 там, може. Ну, коротше. Ото ви все бачили. З урахуванням вітерця, який дме. Так, зараз нас цікавить, що? Підрив. Камеру виш. Та дивіться. Десь сантиметрів 25-30 в цьому підриві. Знаєте, непогано. То я вам казав, дивіться, що японці там показали у статичному навантаженні, а в динамічному все теж так же і є. Це дуже непоганий показник. Я вам от що скажу, панове, дуже непогано. Від слова зовсім. Це класно. Це класнючий показник. Тобто вона не цей, не... Його не валить, зовсім не валить, вона його підриває. Ну, з урахуванням того, що тут 3 метри, а було б непогано мати метри 8, то буде трохи більше прогиб, але це все класно. Так, панове, ще одна приманка, але тут такий варіант. Мене цікавить тільки закид. Це воблер 90 річ. Тобто, якщо хтось купить таку інструменту і піде на цього на полювання. Ну, я б сказав, що це не для нього. Тому, мабуть, 90. Ні. Вібрація, все непогано, все йде, все чики-піки, але ну, 90 річ. Ні, це не йому. Я так думаю, що з урахуванням всього його, мабуть, був би десь який. Та ні, кидає, то я маху дав. Коротше, ну тут давайте так, по-чесному, тут п'ятіркою не пахне, ну трішку, але з плюсиком забабахаємо йому, давайте. Вібрування йде, воблер працює, все це відчувається. Але якщо потренуватися, може метрів 10 десь хтось ясі добавив би. Таке запросто може бути. Так, панове, і ще один варіант, то 40 грамів, то ось така конструкція на швидкоруч цього поводочка і будемо кидати. Ой-о! Всі бачили? Тобто, силовий закид. Ну, тут не треба нічого то вигадувати, то пару обертів зробив і все. Тут підкидів не потрібно, нічого. Але 40 грамів він кидає. Кидає професійно, кидає достатньо сильно. Якось так. Ось так, такий ранок, таке знайомство. Цікавий інструмент, я вам кажу, цікавий. 40 грамів, то там трохи більше, ну коротше, 40 там, 42 грами. Тобто по тесту у нас питань нема. Від цього взагалі нема. Ми в тесті як непогано. Що я можу ще сказати? Що додати? Непогано? І так, панове, що хочу сказати по сьогоднішньому тесту? Ну, я вважаю, що треба його зробити достатньо коротким, тому що інструмент повністю відповідає всім своїм заявленим характеристикам. Таке буває рідко з урахуванням його ціни. Що сподобалось? Абсолютно все, окрім закиду воблера. Він працює дуже зрозуміло. Ну, дивіться, давайте так. Якщо швиденько, від 9 грамів до 42 нема проблем. Підриви працювання, закид класнючий. Він кидає так, ну, принаймні я кидав їм
так, як я кидав 2,95 аргентою, теж до 40 грамів. Але цим мені було трохи зручніше це робити. Це факт. А по дальності, я так думаю, що там, коротше, я мага дала Джосу. Це по-перше. То по-друге, знаєте, я хотів це сказати, знаєте, то по скриптум. Але скажу зараз, тому що якщо я ось познайомився з ним, тобто з Ямагою, я б ніколи в житті не купив би Біксота за 27 тисяч гривень. Ніколи, бляха-муха, бо це бомба. Так, він здатен виконувати все те, що про нього написано. Розумієте? Тобто ви абсолютно зрозуміло платите свої гроші за цей продукт. Скільки він коштує в Україні, це можливо, він трохи дорожчий, за, якщо брати ціну там на сайті Ямаги. Так, можливо, я це, ну, зрозумієте, тут є деякі моменти, є позитивні, є тупі, дебільні, але він тупо класнючий. Ви бачили, я перед тим прочитав, подивився відоси про нього. Мені дуже сподобалось, як він працює з урахуванням його ціни. Як він працює. То може бути запросто апарат для берега. Запросто. Тим паче, знаєте що, ну, 123 грами, правильно відбалансована катушка і все. Так, є трохи так, ну, не втома, не така, що то гомлю і все. До речі, я б це моє особисте рекомендації щодо катухи. Я б, якщо хто візьме, подивіться на Lexus 23-го року 400C. То я думаю, що вона підійде так. Тут катушка сьогодні на те стояла не зовсім. Вона трохи дорожча, тому той комплект не такий. Але баланс є, працювати класно. І все, підкреслюю, все. Тобто оберталки такі, оберталки великі, коливалки, вібруни, джиг. Все. Ну і в ньому є міць. Я там 42 грами кинув силовим кидком, але йому по барабану. Ну, така Ямага. Все. Але, панове, при всьому цьому не забувайте кинути донатик, тому що наші там пацани розробили таку фігню, що вже по ночах літає, кацапів по запаху вичисляє, і це як його. Ну, ви зрозуміли, то не для Ютуба, бо забанять зразу. Коротше, допомагаємо нашим хлопцям. Все, до нових зустрічей. Ямага, во! Пока-пока. Підписончик, лайкосик і свої коментарі. Дякую, панове.